ще один крок зроблено у вдосконаленні нашої правоохоронної системи, у вдосконаленні підготовки поліцейських. Сьогодні випуск інструкторів – це працівники, які прибудуть на місця, в свої підрозділи, будуть навчати інших. Чим важливий цей курс і чим взагалі важливо нам навчити правильно убезпечувати безпеку свою та тих, хто коло, знаходиться коло працівника поліції. Тут не лише вміння застосувати фізичну силу чи спецзасоби, а тут також вміння балансувати сили так, щоб не перевищити межі крайньої необхідності, необхідної оборони, не завдати лишньої шкоди іншим, але й убезпечити безпеку інших. Телефони, будь ласка, на беззвучний режим. Служу українському народу. Служу українському народу. Він перевірить, чи актор є готовий. Check on the officers. Він також, як інструктор, перевірить, чи самі наші поліцейські, які грають.